з зачісками та макіяжами в вечірніх сукнях, але без однокласників та в укритті. Такі випускні світлини в рамках фотопроєкту «Діти війни» отримали школярі з тимчасово окупованих територій Запорізької області. Софія Баклажова, одна з учасниць заходу, зізнається, цей проєкт – єдина змога відчути головне шкільне свято. Тому що з моїми однокласниками вже немає зв'язку, немає взагалі нічого. Так уявляла собі випускний, дуже гарний, нарядний, де буде багато емоцій, і це залишиться як пам'ять. Разом з Софією до фотопроєкту долучилися ще понад 20 випускників з Кирилівської, Кам'янко-Дніпровської, Благовіщенської та Мелітопольської громад, каже організаторка заходу Ольга Коцинська. Багато з цих дітей не закінчили школи свої, в яких вони навчалися, бо це дітки з окупованих територій, або з території, які були тимчасово окуповані, звільнені, школи розбомблені. Тому немає випускних, немає випускних суконь, тому що батькам треба займатися, в принципі, проблемами безпеки, виживання. Для випускників, що долучилися до проєкту, підготували святкові образи – сукні та костюми, туфлі, прикраси і аксесуари. Над зачісками та макіяжами працювали київські та запорізькі стилісти, говорить Ольга Косинська. Зібрали сукні, це більше… там біля 200 суконь, вечірнє вбрання, це костюми, взуття, аксесуари, які передавалися громадянами Європи. Ці всі сукні, окрім того, що вони приймають участь в фотосесії, будуть подаровані нашим дітям, які приймали участь в проєкті, і, звісно, світлини, бо саме вони закарбують ту мить. Учасник проєкту Андрій Святовець каже, хотів робити ці фото з однокласниками у стінах своєї рідної школи. Натомість він позує для фотографа в укритті за кілька десят кілометрів від дому. Це як випускний, я хочу відчути ці емоції, бо фактично я їх втратив. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.